Леськівська ОТГ – громада з великими амбіціями. Її створили 2 роки тому. Після об'єднання 2 сіл доходи громади зросли в рази, але й підвищились витрати, переповідає керівник громади Микола Бас. Зараз максимум ми стараємося забезпечити людей всіма послугами, які вони потребують. Плануємо зробити видачу паспортів тут, у центрі надання адміністративних послуг. Отримання посвідчень, реєстрація дитини та допомога багатодітним сім'ям – усе це відтепер можна оформити на місцях. Відколи створили центр надання адміністративних послуг, село вийшло на європейський рівень, каже керівниця відділу ЦНАП Ніна Марштупа. Наш ЦНАП надає 11 груп послуг, це 129 послуг на даний час. Але ми не стоїмо на місці, ми впроваджуємо нові послуги. Наші адміністратори пройшли навчання на комплексне «Е-малятко». Завдяки об'єднанню сіл стало й безпечніше. Нещодавно в громаді з'явився поліцейський офіцер громади. Ми забезпечуємо публічну безпеку на території нашої громади. Також проводимо бесіди, допомагаємо людям, проводимо різні лекції у школах, дитсадках. За словами керівника ОТГ, найбільше коштів спрямовують на освітню сферу. На утриманні громади 3 садочки і 2 школи. Цього року пані Алла набирає 1 клас. Каже, умови навчання стали сучаснішими та комфортнішими. Закупили одномісні парти, оновили класи. Також відремонтували дах, який був занедбаний тривалий час. Ми протягом літа підготували і різноманітні дидактичні матеріали, оновили наші класи, яскраво їх оформили для того, щоб діткам було цікаво. Цього літа вдалося оновити спортивний зал, переповідає вчитель фізкультури Андрій Давиденко. Частково поповнений спортивний інвентар, відновлено стіни, потолок, перекрашена підлога і також зроблений косметичний ремонт у нашому залі. Дбають і про навчальні заклади у селі Худяки. Минулого року у дитячому садочку відремонтували харчоблок. Будівля потребувала капітального ремонту. Там утеплили приміщення, змінили дах, вікна та двері, облицювали кахлем харчоблок і провели реконструкцію каналізації. Цього ж року оновили мережу освітлення в спортивній залі Худяківської школи. А ремонт цієї дороги добивалися усією громадою. Неодноразово надсилали листи до влади. Цього ж року домоглися свого. Відремонтований під'їзд до села Худяки, у Худяках, у Сагунівці. І люди нас просили, щоб ми встановили тут зупинку, через те ми зараз поставили тут зупинку. Надалі ж по перспективному плану хочуть доєднати Думанецьку і Чорнявську сільські ради. Усе, аби ще більше розвивати і покращувати громаду.